Всім привіт! Вітаю вас на Всеукраїнській школі онлайн. Мене звати Ярослав Переходько, і ми завершуємо сьогодні четверту тему – «Всесвітня історія, 11 клас». Сьогодні ми зробимо узагальнення з теми держави Азії, Африки та Латинської Америки «Вибір шляхів розвитку». Пригадаємо і виокремимо основні тенденції розвитку країн поза межами євроатлантичного простору після Другої світової війни. Починаємо. Світ у другій половині ХХ століття був значною мірою біполярним. Основне протистояння розгорнулося між двома протиборчими таборами – демократичним на чолі з США і соціалістичним на чолі з СРСР. Азія, Африка та Латинська Америка стали ареною боротьби ідеологій. Відповідно, вони були втягненими в так звану «холодну війну». Попри це, усі ці численні країни пройшли етап модернізації, а також шукали баланс між глобалізацією та власною ідентичністю. Японії довелося пройти доволі складний процес демілітаризації та позбавлення тоталітарної спадщини. Країну було окуповано американськими військами. У 1951 році з Японією підписали мирний договір у місті Сан-Франциско. Японія визнала незалежність своєї колишньої колонії Кореї, а також передала під управління США кілька островів у Тихому океані. Японія позбавлялася власних збройних сил, а на її території розміщувалися американські військові бази. І саме завдяки фінансовій та управлінській допомозі США Японія розпочала тривале відновлення після тяжкої поразки у Другій світовій війні. З 1960-х років розпочинається японське економічне диво. Темпи зростання японської економіки були найвищими у світі. Японія зробила ставку на наукоємну економіку та виробництво найновішої техніки. І не прогадала. До того ж, Японії не доводилося витрачатися на військовий бюджет. Статус передової технологічної країни вона зберігає і понині. Після Другої світової війни в Китаї було два протиборчі уряди – комуністичний на чолі з Мао Цзедуном та гомінданьівський на чолі з Чан Кайші. Традиційно перший підтримував СРСР, а другий – США. Розпочався черговий етап громадянської війни, який тривав з 1945 по 1949 роки і завершився перемогою комуністів. Чан Кайші та кілька мільйонів тих, хто не бажали жити в комуністичному Китаї, втекли на острів Тайвань. Як виявилося, не дарма. У 1950-х роках комуністи спробували жорсткими методами побудувати омріяне ними суспільство. Країною прокотилася хвиля репресій, жертвами яких стали мільйони осіб, що були в опозиції до режиму чи становили йому потенційну загрозу. У 1958-62 роках комуністи спробували здійснити великий стрибок – форсовану індустріалізацію. Село примусово колективізували й утворили так звані народні комуни. Усе це відбувалося за активної підтримки СРСР, зокрема фінансової. Мао Цзедун діяв сталінськими методами, і коли в СРСР розпочалася критика сталінізму, у відносинах між Китаєм та Союзом стався розрив. Без підтримки СРСР великий стрибок провалився. Проти Мао сформувалася реальна політична опозиція. З цим потрібно було щось робити. Винних у провалі соціалістичних експериментів вирішили шукати під прапором культурної революції. Вона тривала з 1966 по 1976 рік. Її ідея полягала в очищенні китайського комунізму від пережитків минулого, які начебто гальмували розвиток Китаю. Малася на увазі стара культура та звичаї. Окрім того, репресії були спрямовані проти національних зрадників та тих, хто йде капіталістичним шляхом. Об'єктом особливої ненависті Мао була інтелігенція, насамперед шкільні вчителі та викладачі вишів, які не бажали підкоритися однодумству. Значною мірою постраждав також і апарат компартії в центрі та на місцях. Загони молодих хунвейбінів громили культурні установи та предмети старовини, а також публічно розправлялися з усіма противниками Мао. Напевно, це найбільша репресивна акція у світовій історії. Від культурної революції постраждало близько 100 мільйонів осіб. Лише після смерті Мао розпочалася лібералізація Китаю. Натхненником реформ став Ден Сяопін, який свого часу теж постраждав від культурної революції. Він розпочав курс чотирьох модернізацій – промисловості, сільського господарства, науки та оборони. Китай запровадив елементи капіталізму у свою економіку. Це дало стрімкий поштовх китайській економіці. Окрім того, Китай пішов на зближення із Заходом. КНР посіла місце Тайваню в ООН і відновила дипломатичні відносини з США. Аналітики прогнозують, що вже у 2028 році Китай стане першою економікою світу, обігнавши США. Як говорив Ден Сяопін, неважливо якого кольору кішка, якщо вона ловить мишей.
Найбільша британська колонія Індія здобула незалежність у 1947 році. На карті світу з'явилися одразу дві незалежні держави – Індія та мусульманський Пакистан. І свою історію ці держави одразу ж розпочали з конфліктів на релігійному ґрунті. Яблуком розбрату став регіон Кашмір. Гостре протистояння між країнами, які пізніше обзавелися ядерною зброєю, тримає світ у напрузі і станом на 2021 рік. Протягом тривалого часу в Індії при владі перебувала партія «Індійський національний конгрес». Перший прем'єр-міністр Джавахарлал Неру в економічній політиці комбінував капіталізм та соціалізм. У 1984 році була проведена відома операція «Блакитна зірка» з метою придушити сикхський сепаратистський рух. Акція лише посилила загрозу тероризму. Задля відплати Індіру Ганді вбили її ж тілоохоронці сикхи. У 21 столітті Індія продовжує залишатися парадоксально багатою і бідною країною, модернізованою і традиційною. Ці та інші проблеми країні ще належить вирішити. Для Близького Сходу у повоєнний час головною проблемою стало протистояння між новоутвореною державою Ізраїль та низкою арабських країн та воєнізованих груп. У результаті чотирьох арабо-ізраїльських війн Ізраїлю вдалося встояти та навіть розширити свою територію. Підписання у 1978 році Кемп-Девідських угод припинило війни Ізраїлю з Єгиптом. Однак активізувалася проблема інтифади – війни палестинських арабів за створення незалежної Палестини, зокрема й терористичними методами, які використовувала організація «Хамас». Хоча тенденції до вирішення конфлікту були, все ж проблема залишається доволі гострою і понині. Для африканських країн ключовим процесом у післявоєнний період стала деколонізація. Станом на 1950 рік лише три африканські держави були незалежними – Ліберія, Ефіопія та Єгипет. Інші країни були колоніями Франції, Британії, Італії, Португалії та Бельгії. 1960 рік став роком Африки, одразу 17 країн стали незалежними. Інші позбулися залежного статусу у 1960-70-х роках. Деякі мирно, деякі після збройного протистояння, як, наприклад, Алжир. Остання колонія – Намібія – стала незалежною у 1990 році. Утім, африканські країни зберегли дуже тісні зв'язки з колишніми метрополіями. Африканські країни стикаються з низкою проблем на шляху побудови незалежності. Лише у 1991 році в Південній Африці було скасовано дію расистського режиму апартеїду. Втім, і після його ліквідації соціально-економічна ситуація доволі складна. Нерідкістю для інших африканських країн були військові перевороти, божевільні диктаторські режими, війни, міжплемінні протистояння та навіть геноциди, як, наприклад, у Руанді в 1994 році. У 21 столітті регіон на південь від Сахари залишається найбіднішим і найпроблемнішим у світі. Щодо країн Латинської Америки, то для них після Другої світової війни були характерними такі тенденції. Країни цього регіону коливалися між правим та лівим авторитаризмом, між військовими та соціалістичними диктатурами. Найяскравіші з них – режим Кастро на Кубі та Піночета в Чилі. Окрім того, доволі потужними були партизанські рухи. Деякі з них навіть захоплювали владу в країні, як, наприклад, сандиністи в Нікарагуа. США і СРСР підтримували дружні для них режими і намагалися повалити недружні. Втім, незважаючи на схильність до крайнощів у політиці, починаючи з 80-х років, Латинська Америка поступово демократизується. Отже, на цьому уроці ми стисло узагальнили основні моменти тих тем, що стосуються історії держав Азії, Африки та Латинської Америки в повоєнний час. Не забувайте попрацювати з конспектом і виконати тестові завдання. До зустрічі!